Ці коробки, повні медикаментів, в Ужгород привезли з Франції. У маленькому містечку Латур-де-Кароль знайшлося чимало людей, які виявили бажання долучитися до допомоги українцям. Кілька місяців збирали медикаменти, а днями сімейний лікар Вільям Чекерінг особисто привіз ліки. Що я міг привезти, будучи лікарем? Звичайно, ліки. У маленькому містечку Латур-де-Кароль люди неодноразово зголошувалися допомогти та підтримати Україну. Разом із моєю подругою-фармацевткою організували збір ліків. І ось нам вдалося назбирати чимало. Чому ми тут? Це не є питання лівої чи правої сторони. Це питання боротьби за свободу. І саме це ми підтримуємо у вашій країні. Вільям Чекерінг вже не вперше в Ужгороді з допомогою. Волонтерить з перших днів повномасштабного вторгнення. Вже в березні 2022-го прибув сюди на своїй легковій машині, повній ліками з Франції. До благодійності долучився і його 18-річний син Саша. Хлопець влітку минулого року подолав майже 3000 кілометрів із Ужгорода до Барселони на велосипеді. Їхав і збирав кошти. А їх витратив, аби допомогти з обладнанням у волонтерській клініці. Потім, незважаючи на війну і взагалі на рік, перебрався до Ужгорода. Я приїздив в Україну разом із батьком. Потім мені теж захотілося допомогти. Тому я разом з другом із Барселони, де я навчався, вирушив на велосипеді в Ужгород, збираючи кошти. Після поїздки тут я залишився на 7 місяців. Я почав займатися тут волонтерством. Я мало знав про Україну до свого першого приїзду сюди. Коли вперше приїхав сюди, я побачив, які тут гостинні і теплі люди. Тепер я вже відчуваю зв'язок із цією країною і з людьми, які тут. Цього разу у коробці заспокійливі та знеболюючі препарати. Те, чого нині дуже не вистачає. Зараз більше для покращення ментального здоров'я, тому що наше населення зараз страждає від психологічних проблем, і тому є дуже багато препаратів. Антидепресантів, препаратів, які допомагають при хронічному болю. Тобто саме ці ліки привезли нам сьогодні благодійники. Препарати психотропного ряду нам потрібні. Це, по суті, з топових виписуваних нами сьогодні препаратів. Препарати досить дорогі, і тому наше населення не готове його купляти. Є державна програма, яка дозволяє нам виписати два препарати, але не завжди ці два препарати є по доступних ліках підходящими для наших пацієнтів. Звичайно, ті ліки, які принесли нам благодійники, вони нам допоможуть досить серйозно. Ліки видаватимуть ВПО за призначенням у волонтерській клініці Ужгорода. А от благодійники обіцяють знову завітати до міста не з пустими руками.